Доброго дня, всім дня, ранку. Я дуже радий, що в такий скрутний час ми маємо змогу працювати, задовольняти ваші потреби. Тому запрошую вас до нашого торгового залу. Мої працівники готові, я готовий. І максимально вас будемо обслуговувати. Будь ласка. Всім привіт! Тепер флагман і в Броварах. На вулиці Київській 282 відкривається фантастичний магазин. Ми вас кожного чекаємо. Прямо в цю секунду приходьте до нас. І для вас величезна кількість і акцій, і подарунків, і розваг. Поплавець, фідер, карп, спінінг, туризм – все це є тут у нас. Ми знаходимося біля керуючого Олександра. Скажіть, як вам відкриття? Як ви взагалі задоволені? Як настрій? Настрій супер, дуже було нервово, але ж ми все зробили, все вчасно. І тому я вважаю, що тут просто шикарне місце і люди, колектив, все було підібрано просто ідеально. Ну, ми стартанули, це головне, і ми будемо працювати.